О першій годині 55 хвилин були чутки вибухи вдома. Я прокинувся, чутно було дуже. І після того старости з'ясували, що це прильоти на нашій території в селі Розумівка на приватне підприємство, агропромисловне підприємство, де вирощують страусів і свінопоголов'я. Були два прильоти у двір. Є великі руйнації, якби машина повністю розбомблена, розбита, мікроавтобус. Ну, а також всі підсобні приміщення і приміщення, де знаходилися страуси. Вроді би, якби страуси всі живі, є якби ранені тільки. А приміщення сильно розруйновані, вони якби не підлягають восстановленню повністю. Прильот і не один. Зруйнований цех, тільки пробував наладити производство топливних брикетів. Склад, де хранилися висівка, з якої робити брикети. Ну і огорожі, і там, де знаходились страуси. Ну і ні одного вікна, ні одної двері по всій території немає. Прилетіла ракета в фермерське господарство, якби, ну прилетіла так прилетіла, а потім позвонив хазяїн цього господарства, каже, так і так, приїдь надо. Що тут зруйновано? Що зробити? Та все. Тут, ну все, що не кинь. Навіть те, що й стоїть, його треба руйнувати, тому що воно з часом саме впаде. Основне, де все, основне, все розбите.